годовщина нашего бренда Харабибер. Мы крымско-татарский бренд. И сегодня нам 3 года. Это наша вторая коллекция, уже второй день рождения мы празднуем здесь, в Киеве. Дуже цікаво наряди східних жінок. Я сама займаюся пошиттям одягу, тому мені теж було б цікаво подивитися. Прийшла сюди через те, що дуже цікавлюся культурою Близького Сходу, цікавлюся ісламом. І мені подобається бачити жінок в різних образах, і мені здається, що це важливо розуміти культуру різних країн. Хотим, чтобы женщины любого вероисповедания, либо которые выбрали для себя modest fashion как свой стиль, могли себя чувствовать очень комфортно в обществе, адаптированно и гармонично, уверенно себя чувствовать. Şurama bazı adamların sözleri kendine olur bıçak.